Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні піде мова про чай, але не простий чай, а ферментований з малинового листя. І що для цього треба? Звичайно, листя малини. Ось у мене є такий малинник. Його треба трішки прорідити. Виросла нова поросль, ось така. І вона зважає малині, не дає вітру гарної продувати. І тому її треба прорідити. Прорідити і зрізати ось цю молоденьку поросль. Ось із неї я і беру листя. Не з самої малини, а ось таких непотрібних гілочок. І малині добре зроблю, щоб їй було провітрювання гарне. І листочки нарву. І відразу відриваю від гілочок листочки. Ось так. Скільки назбираю, стільки назбираю. Все листя перекладаю в пакет і так несу додому. Удома ось так розгортаю пакет. Дивіться, воно трішечки прив'ялось. Нічого. Випускаю все повітря із пакету і герметично зав'язую. І кладу в морозильну камеру. Приблизно на одну добу. Такий пакет може зберігатися і одну добу, і дві, і три. А коли вам буде час, просто виняти і зайнятися цими листями. Листя малини, зазвичай, сховати. І тому я кладу їх в морозилку, щоб виділився сок. Пройшов деякий час, і я виймаю листя з морозильної камери. Воно ось таке замерзло. Розгортаю пакет для того, щоб розморозилось листя. Ось, бачите, воно заморожене. Пройде 1-2 хвилинки, і воно розморозиться. Воно дуже швидко розморожується. Ось таке вологе, яке листя. І що я тепер буду робити з цим листям? Для того, щоб зруйнувати пластинки, і для того, щоб виділось побільше соку з листя, потрібно ось так скласти листочки. Я беру по 5-6 листочків і скручую в трубочки. Після того, як я скрутила в трубочки, я починаю між ладонями гарно розтирати листя. Ось так. Треба довго терти для того, щоб виділився сік. І складаю в ємкість. Ось так беру. 1, 2, 3 листочки. І між ладонями розтираю. Здається, це довго, але ні. Ось так розтираю, щоб побільше виділилось соку. Листя змінить колір і із салату стане більш темнішим, зеленим, темно-зелений колір. Після того, як я скрутила все листя, я нарізаю ножем ось на такі невеличкі шматочки. Але ножем це трішечки якби довго, складніше. Я беру ножиці і нарізаю. Мені так більш подобається. А ви робіть так, як вам подобається. Подивіться, які вийшли гарні гранули. Бачите? Тепер нарізане листя я ставлю під прес, накриваю тарілочкою, а зверху ставлю банку. У мене з крупою, ви можете взяти з водою. В кого що є. І накриваю вологим рушником. Так буде ферментуватися листя 1 добу. Подивитись, якщо вже є такий фруктовий запах, значить листя ще дозріває. А якщо він вже починає пропадати, отже, листя сферментовано. І треба не забувати перевіряти, чи вологий рушник. Потрібно його весь час зволожувати. Підіймаємо тарілочку. І ось подивіться, як змінило колір листя. Стало темним ось таким. Такий ягідний аромат виділяється з цього ферментованого листя.
Тепер його треба підсушити, припинити процес ферментування. На пергаменті розкладаю листя таким тонким шаром, щоб воно не зіпріло. Підсушую я в духовці, нагріваю до 60 градусів і при відкритих дверцятах сушу годину або дві. Подивіться по листочкам. Якщо воно вже сухе, значить можна виймати. І потім я ще декілька днів просушу просто на повітрі. Подивіться, які виходять гарні гранулки. Після того, як листочки підсушились, я складаю у скляну банку. Потім закриваю кришкою і ставлю на зберігання. Чай із ферментованого листя малини дуже запашний і корисний. Листя малини містить дуже багато вітаміну С, який допомагає боротися із застудою. Він має багато-багато лікувальних властивостей. А саме основне – це просто трав'яний чай. Між іншим, цей чай можна заварювати 2 і 3 рази. А я бажаю всього найкращого – пити ароматний чай, і ви будете завжди здорові. До побачення!